Вітання, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і зараз про основні події цього дня. В День пам'яті та примирення сьогодні по всій Україні в релігійних конфесіях в пам'ять про загиблих були відслужені молебні. У Братському відкрили чи не перший в області пам'ятний знак дітям війни. Рівно 67 років тому розпочався трудовий шлях Миколаївського бронетанкового заводу. Після перерви у кілька років сьогодні колектив підприємства знову відзначив цю дату, яка тепер співпадає з Днем пам'яті та примирення. Цього року Україна вперше відзначатиме разом з Європою 8 та 9 травня – Дні пам'яті та примирення. Відійшовши нарешті від усталеного радянського зразка святкування 9 травня як Дня перемоги радянської армії над фашизмом. Відтепер, згідно з указом президента України про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі і 70-ї річниці завершення Другої світової війни з метою гідного вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні, консолідацію суспільства навколо ідей захисту України. Тому 8 травня в Україні відзначають першу хвилину миру після завершення Другої світової війни у Європі. Захід ініційовано Українським інститутом національної пам'яті та культури до Дня пам'яті та примирення. Символічна акція за участі симфонічного оркестру відбулась і в Миколаєві на площі біля обласного Палацу культури. Детальніше про цю подію дивіться у наступних випусках ТНМ та також телемарафон, який триватиме на телеканалі «Миколаїв» 9 травня протягом усього дня. І про основні події в нашому місті. За тих, хто подарував мир Україні 70 років тому, і за тих, хто виборює свободу державі, сьогодні помолилися представники Московського патріархату разом із жителями Миколаєва. Сьогодні біля каплиці Святого Миколая зібралися небайдужі мешканці міста. Разом з людьми під час молебня просили у Бога доброї та щасливої долі для своєї держави та свого південного краю представники влади. Після молебню в пам'ять про загиблих у Другій світовій війні та військовослужбовців у зоні АТО відбулася панихида. Граду всему и всякому граду и стране от глада губительства. В День пам'яті та примирення сьогодні по всій Україні в релігійних конфесіях в пам'ять про загиблих були відслужені молебні. Священники Православної церкви Київського патріархату відслужили панахиду біля пам'ятника Небесній Сотні. Голуби, які увінчують верхівку пам'ятника як символи миру, свічки і траурні стрічки на прапорах світу. Все це ще раз нагадує нам, теперішньому поколінню, що свято перемоги ми завдячуємо воїнам, які загинули в роки Другої світової, на Майдані віддають своє життя у зоні АТО. Багато хто із полеглих на полях битв у 1941-45 роках залишиться невідомими. Ще й досі остаточно не підраховано кількість загиблих, тому під час панахиди вшановують їхній подвиг заради миру. Миколаївці поклали квіти до пам'ятника героям сучасності. Знаково, що найбільше тут була саме студентська та учнівська молодь. Урочистості до Дня пам'яті та примирення із нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом відбулися і в Новій Одесі. Представники влади, мешканці міста, ветерани та школярі, діти та онуки безсмертного полку вперше поклали квіти до кургана слави, а не до меморіальної дошки біля підніжжя гори. Напередодні Дня перемоги біля кургану слави відкрили меморіал «Воїни-визволителі». Тут імена тих, хто брав участь у форсуванні Південного Бугу. Але всіх увічнити не змогли. Чимало документів втрачено. В ході Березневато-Снігурівської операції, саме в ході цієї операції, в тому числі тут, була знищена 6-та німецька армія. Це 6-та армія другого формування. А перше формування – це була 6-та армія, яка була знищена під Сталінградом, якою командував фельдмаршал Пауліс. І практично ця операція стала тою головною крапкою, коли всі надії Гітлера і німецького командування були також знищені тут.
Василь Бакійович потрапив на війну у 16-річному віці. На п'ятий день після нападу нацистів на Радянський Союз не витримав. Підробив документи та пішов до військкомату. Разом із іншими новачками був направлений на Кавказ. Розповідає, що їм тоді не видали навіть лопат. Виділили місцину і наказали захищати підступи до населених пунктів від нацистів. Зізнається, що перша сутичка із ворогом була для нього найтяжчою. Я за ніч окопався льожа, скриті землею, що можна було лягти. Немець розщупав новачків і дав мінометний огонь сиповий. Ветеран розповідає, що святкування Дня пам'яті та примирення на Україні дуже важливе. З огляду на напружену ситуацію на сході України, такі заходи мають показати громадянам, що війна колись завершиться. До речі, на честь 70-річчя Великої перемоги ветеранів Новоодещини нагородили пам'ятними медалями. Дорогі ветерани, здоров'я вам, довгих років, радуйте нас. Ви наші герої, ми вами гордимося. Ви зробили мир. Основні урочистості до Дня Перемоги у Новій Одесі відбуватимуться завтра, 9 травня, біля Кургану Слави. Школярі підготували для ветеранів справжній військовий парад. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Данину пам'яті жертв Другої світової війни віддають у всьому світі. На Миколаївщині відбулись масові заходи в населених пунктах, де проходили найбільш запеклі бої. За розповідями очевидців, Ковалівський плацдарм – це місце найбільш драматичних подій на Миколаївщині у роки Другої світової війни. Саме там протягом 5 днів проходило форсування Південного Бугу. Тоді загинуло близько 8 тисяч осіб. І мій папа, він воював. Ну тут не тільки одні німці були, тут ще й румини були. Він пройшов у мене 3 війни. Помер, звісно. Ну, голод і оце все, ну тяжко дуже, ви розумієте. Кількість ветеранів з кожним роком зменшується. І найменше, що ми можемо зробити, це вшанувати їхню пам'ять. Поздравити всіх вас з цим великим праздником. Пожелати всім здоров'я, мирного неба. Чтобы наконец-то резко, быстро, раз, и прекратились любые военные действия на территории нашей страны, чтобы мы сразу с вами о них забыли, и чтобы никогда их не было, и никогда не погибали наши соотечественники. Анна Бурейко, Юлія Анісімова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. У Братському відкрили чи не перший в області пам'ятний знак дітям війни. Про це у нашому наступному сюжеті. Місцеві школярі, які підготували зворушливу літературно-мистецьку композицію на честь відкриття меморіалу, навряд чи до кінця розуміють, як важко було їх одноліткам повоєнного покоління. Виснажлива праця на відновлення народного господарства замінила їм школу. І голод, який вони пам'ятають до сьогодні. Ніколи я... За плуг мы с палкой гоним валов, и утром встал, мама там чем-то кормил, и дают сколько хлеба на обед. И вот пока до обеда хлеба съели, немає в кармане. Встановлення пам'ятного знаку в центрі Братського стало можливим саме завдяки енергії та клопотам голови ветеранської спілки Маміда Мезамедіновича. Необхідні кошти зібрали місцеві сільгоспідприємці та депутати. І сьогодні ми не маємо аналога дійсно в області, маємо такий пам'ятний знак, пам'ятний меморіал тим, хто прожив голодні роки 46-го року, хто відбудував нашу державу. У Братському районі нині проживають більш ніж 1500 дітей війни. І хоч багато з них і не отримали нагород за свою недитячу важку працю у післявоєнні роки, сьогодні, у День пам'яті та примирення, їх вшановують на рівні з ветеранами.
Цей пам'ятний знак не лише данина пам'яті тим, чиє дитинство забрала війна, але й суворе нагадування, попередження і прохання, щоб діти нинішнього покоління ніколи не стали дітьми війни. Олександр Молодцов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку Академічний український театр драми та музичної комедії «День перемоги» відзначає по-своєму творчо. До 70-ї річниці особлива прем'єра. Глядачам презентували виставу-концерт «Дзвони пам'яті». Одними з перших глядачів у залі були і наші кореспонденти. 70-та річниця перемоги припала на особливий період для України. Ще живі ті воїни, котрі визволяли радянські міста і села від німецьких загарбників, а в нашій державі вже нові ветерани – гібридної війни із братнім народом. І знов мати чекає на сина, не маючи жодної звістки про нього, а дружина – на чоловіка, розповідаючи дітям про батька-героя. Мы хотим проследить вот героизм наших отцов, дедов и сегодняшнего нашего поколения. Мы акцентируем внимание на том вкладе, какой внесла Украина в День Победы. Театрали з повагою ставляться до віку і досвіду ветеранів, щороку шануючи працівників закладу, котрі про війну знають не з чуток. Мы сегодня, вот накануне праздников и Дня памяти 8 числа, и Дня Победы 9 числа, мы поздравили своих ветеранов. У нас есть 5 участников Великой Отечественной войны. Они уже в возрасте 85-86 лет. Мы развезли подарки, развезли премии. Над постановкою «Дзвони пам'яті» працював увесь колектив театру. У виставі події 70-річної давнини тісно переплетені із сьогоденням. А сучасна українська музика з піснями перемоги, котрі лунають вже не один десяток років. Глядач у залі теж різний. Це і молодь, і люди більш поважного віку, а от ветеранів на подібних заходах із кожним роком менше. Все складніше відшукати у залі людей в формі з нагородами, завойованими власними кров'ю і здоров'ям. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні свята Великої Перемоги для ветеранів Миколаєва і Жовтневого району в Академічному художньому російському драматичному театрі відбувся урочистий захід. Організатором його виступило товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос». Найбільше, чого потребують ветерани сьогодні, це наша вдячність, тепло і турбота, душевне спілкування. Саме таку атмосферу спробували створити організатори. Накануні завтрашнього праздника Дня Победы хочеться поздравити в першу чергу наших ветеранів, пожелати їм крепкого здоров'я, довгих років, щоб праздники проводити для вас, дорогі наші, з вами вместе. А святковий настрій у дворику театру створював духовий оркестр, у виконанні якого пролунали улюблені мелодії воєнних років. Як говорять самі ветерани, найголовніше, що про них пам'ятають. Ніна Дуброва з 1944 до 1945 року була в'язнем концтабору. На все життя запам'ятала той важкий час. Тяжкі роботи виконувала, торф різали, в воді по колені стояли діти, сушили торф і відправляли, не знаємо куди. Повернувшись, Ніна Петрівна закінчила училище і працювала на будівництві, відновлюючи після війни Миколаїв. Потім 48 років віддала роботі на Чорноморському суднобудівному заводі. Такі заходи – це і можливість зустрітись з однополчанами. Освобождав Україну. Освобождав Румунію, Венгрію. В Австрії закінчив війну. Звання лейтенанта, командира взводу протитанкових військ. Олександр Васильович після війни продовжив службу на Дальньому Сході, острові Сахалін. Розповідаючи про свою службу, дуже переймається і сьогоднішніми подіями в державі.
настоящее время, конечно, нужен мир, только мир. Только мир для нашего, для младшего поколения. Нам тяжело об этом говорить, фронтовикам нас уже осталось мало. Зі сцени театру лунали вітання для всіх, хто у роки війни захищав батьківщину, відновлював зруйновану державу і забезпечував мир і спокій. Хвилиною мовчання вшанували загиблих у роки війни. Ветеранів запрошували на сцену, вітали та щиро дякували за перемогу. А творчий подарунок для них підготував колектив театру і юні учасники ансамблю «Золотий колосочок». Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, ТНН. Миколаївські волонтери продовжують допомагати військовим та жителям Сходу. Навіть у час оголошеного перемир'я вони не відпочивають, а продовжують збір всього необхідного для військових у зоні бойових дій. А також для тих українців, які залишилися на зруйнованих війною територіях. Та для переселенців зі Сходу повернулась наша знімальна група. Місто Курахове. Всього декілька десятків кілометрів від лінії, яка сьогодні розмежовує життя багатьох переселенців на до і після. Лінія, за якою залишились їх житло, робота, родичі, друзі. Сьогодні в Кураховому зареєстровано майже 12 тисяч переселенців, що складає більше половини кількості місцевого населення. Вже 9 місяців тут чекають завершення бойових дій Вікторія з двома малолітніми дітьми. Від рідної домівки у Красногоровці їх відділяють лише 30 кілометрів, але повернутись не можуть. Населений пункт і досі обстрілюють бойовики. Там невозможно у нас вообще в квартире находиться сейчас. Обстрелы все слышны. Ну, у нас дом даже в крышу там попадение было. Вот. Холодина, ж ни воды, ничего нету. Звісно, там условий нету з маленькими дітками. Біля місцевого клубу збираються люди. Сьогодні тут видають продуктові набори для дітей до 3 років. Наші волонтери роздають дитячі речі, охочих достатньо. Адже тікали з-під обстрілів, найчастіше маючи при собі лише документи. Коли почалося все це, кожне 4 утра перша бомба полетіла над містом, а пол 6 утра. Ровно каждые 5 минут. Это было очень жутко. Когда я металась, я хватала на руки ребенка и металась по квартире, не знала, куда деваться. Сама вот в чем выскочила, я даже я ни о чем не думала. Мы когда садились уже в автобус, и уже начался обстрел. Это, я не знала, доедем мы вообще живые или нет, что с нами будет, я не знала. Волонтери розповідають, за рік їхньої роботи до кінця налагодити логістику так і не вдалося. Багато хто не доїжджає у небезпечні райони, де їхня допомога конче необхідна, як цивільним, так і військовим. Бійці батальйону «Київ-1» говорять, одягом і продуктами їх на 90% і досі забезпечують волонтери. Ну, треба сюди продати хлопцям, бо це буде ще 4-та ротація, а з Києва нічого не дають, тільки дають люди, що приїжджають. Дав волонтери. Все. Більш нічого. Тільки дає гроші, 900 гривень, тільки дається в місяць. 30 гривень сутки взяти за взагалі. Що за 30 гривень ти нічого не зробиш, нічого. А так люди допомагають. І бійці охоче допомагають місцевому населенню. Окрім виявлення та знешкодження диверсійних груп охорони громадського порядку, бійці батальйону «Київ-1» допомагають волонтерам дістатися населених пунктів, що знаходяться поблизу лінії розмежування. Школи, бібліотеки, там вони займаються розподілом, наприклад, місто Красногорівка. Спілкуємося, проводимо заняття з дітками. Розказуємо, що не можна робити, чи що необхідно робити в разі виникнення якоїсь загрози, в разі знаходження невідомих предметів і тому інше. І цього разу супроводжують наших волонтерів у найнебезпечніші точки, аби доставити допомогу мирному населенню та бійцям на передову. Заїжджаємо в Мар'їнську школу. Незважаючи на постійні обстріли міста, навчальний заклад працює. Навіть взимку у проміжках між обстрілами навчались. Без опалення та електрики. Бійці батальйону «Київ-1» електропроводку відремонтували, допомогли придбати обігрівачі та й продуктами підтримують дітей. Ми також йдемо не з пустими руками. Волонтери привезли одяг, білизну та печиво. У дітлахів усе гаразд, про війну не говорять. Розповідають про друзів, улюблені ігри та про мрії.
чтобы был мир и был и везде был было мороженое. Далі прямуємо в піски. Понівечене бомбардування мою обстрілами Донеччина вражає своїми вкрай розбитими дорогами. Зупиняємось на передостанньому від пісків блокпосту. Хлопці показують понівечену техніку і один із снарядів, які лягли днями неподалік. Перемир'я не діє. Оце воно розірвало. І таких було 9 штук. Прилетіло. Це от недавно? Так. Позавчора, так? Мы сидели в подвале и не вылазили на протяжении, наверное, 4 часов. Дістаємось пункту дислокації військових. Волонтери розвантажують продукти, роздають особисті посилки для бійців та солодощі. Аби не наражати бійців на небезпеку, зйомку припиняємо. Прифронтове селище майже знищено. Позаряд вулиць понівечена техніка. В цих будинках колись жили люди. Зараз тут порожньо. Наталія Ячкалова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Рівно 67 років тому розпочався трудовий шлях Миколаївського бронетанкового заводу. Після перерви у кілька років сьогодні колектив підприємства знову відзначив цю дату, яка тепер співпадає з Днем пам'яті та примирення. Заводчани приходили на свято цілими сім'ями. Для дітей можливість познайомитися зі справжньою бойовою технікою – особлива радість. Там удобно дуже, цікаво. Колектив заводу вшанував пам'ять воїнів, які загинули у роки Другої світової війни та під час антитерористичної операції. Вшанували ветеранів підприємства та інших заслужених колег. Незважаючи на те, що створюють зброю, говорили про мир, якого прагнуть всі наші співгромадяни. А такі святкові зустрічі справді дуже потрібні для колектива. Чтобы люди видели, что их труд оценивается по достоинству, что мы чтим память тех, кто принимал погиб, тех, кто принимал участие в горячих точках, и также, что мы чтим тех людей, которые своим добросовестным трудом ставят этот завод на ноги. И как бы, чтобы был стимул у молодежи и у других. Мы возвращаемся к старой такой, что каждый труд должен оценен по достоинству. І, мабуть, саме тому, що підприємство відродилося за останній рік, сюди почали приходити молоді фахівці. Мені подобаються БТРи, техніка подобається. Люблю. Це моє призвання. У мене є впевненість в майбутньому, що завод буде працювати, функціонувати далі. Все буде у нас добре. Докладніше про свято і про ситуацію на заводі та навколо нього ми поговоримо у підсумковому щотижневику «Крапки над І» у неділю 10 травня. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 7 травня на честь свята Лахбаумера єврейська громада влаштувала парад дітей. Малечі й дорослі у супроводі улюблених казкових персонажів пройшлися центральною вулицею Миколаєва – Радянською. Свято Лахбаумер юдеї відзначають в день смерті Шимона Бар-Йохая, найвидатнішого мудреця свого часу. За легендою, на момент його кончини на небі з'явилася яскрава веселка, чого не було багато десятків років, а над тілом вознісся видимий стовп вогню. І з того часу в Ізраїлі цього вечора розпалюють десятки тисяч вогнищ. Водночас свято Лахбаумер євреї вважають днем веселощів та радості. Особливо його люблять діти. У це свято прийнято шанувати єврейські святині. Учасники параду виготовили родинні дерева, щоб показати зв'язок поколінь. Очолив парад духовий оркестр, який грав національні єврейські мотиви. Єврейський народ, все покоління, що вони відмічали цей день, і з ним в місті веселяться і відмічають цей день. Тому що кожен рік в цей же день он говорил, повторяется, у него идет выше подъем душа, и благословение, которое идет от его, он дает всех, которые участвуют на его день радости. И це були всі новини на цю хвилину. Бережіть себе і на все добре.